Так, о, Вік. Знаєш, я завжди, Алло, я завжди на відключайся. зустріч зі своїми колишніми приходжу от в такому вигляді. Ну, тобто, щоб мої колишні бачили, що вони втратили. Знаєш? Друзі, привіт! Мене звуть Слава Дьомін. Разом зі мною Алекс Топольський, Віка Варлей. Ми сьогодні трошки обговоримо холостяка, звичайно, як це не дивно. І взагалі, ви знаєте, наступного тижня у нас вийде велике інтерв'ю з Алексом з приводу фіналу, з приводу холостяка, про стосунки з Катєю і так далі. А сьогодні будемо трошки зазирати в бекстейдж. Друзі, привіт вам! Привіт. Привіт, привіт, Йон. Привіт, привіт, Славко. Так. Привіт, Рівень. Алекс, давай. Привіт, давай, Алекс. Давай з тебе. Ну і що ти мені скажеш? О, Віка, ти от, теж. Власне, давай, Алекс, з тебе і почнемо. Да, от що ж ти скажеш? Давай так. От, Вік, вибач, що я зараз про третю дівчину, да, одразу буду питатися, але от коли ти, Алекс, сказав Саші ні, то тобі як? Тобі стало легше чи навпаки важче? Ти знаєш, по-перше, хочу сказати, що не шкода, знаєш, тобто немає якогось там жалю, що попрощався. Були моменти суму за ті фрагменти, які в нас вже, за ту частину життя, яке в нас вже склалося з Сашою. Тому що ми через стільки пройшли, розумієш, там і у Львові були, і в нас глибина була, і пристрасть була, і не було жалю, але єдине, що хочу сказати, що здивувала насправді її реакція в той момент, коли я прощався. Мені здалося, що, я не знаю, можливо, це вже моє самолюбство, але хотілося якогось фідбеку також, знаєш, тобто там я, класні моменти теж були, знаєш, я цього не почув, трошки було дивно, насправді, тому що все ж таки історія, знаєш, і така досить яскрава в нас, досить не те, щоб, знаєш, ми рідні люди стали, але нас зблизив цей проект, і було дуже багато моментів, які я вважаю до сих пір цінними. І мені було досить дивно таку реакцію бачити. Вік, але ти ж дружиш з Сашою, судячи по фотографіям в Інстаграм. Тобі я як? Я можу, ну, не виправдати її, але я можу пояснити, чому в неї була така сама поведінка. Тому що Саша, ну я її знаю трошки глибше, я думаю, ніж Алекс, тому що я, по-перше, жила з нею в одному будинку, і я з нею була в таких в конкурентних умовах. Саша, коли вона переживає, вона вміє це дуже добре приховувати. Вона вміє оцей покерфейс тримати, в неї може бути там буря емоцій всередині, але вона ніколи цього не покаже. Вона буде дуже тихо розмовляти, дуже рівно. Тому, слухай, ну в неї насправді, я знаю, що в неї там була буря емоцій, і вона не очікувала. Насправді, я також не очікувала, тому що я чомусь думала, що ти все-таки обереш Сашу. А от скажи, взагалі, Вік, а в будинку хто, от дівчата, на кого найбільше ставили? 100% про це говорили. Ну, я не знаю, як дівчата, але я з самого початку ставила на Катю. Я можу сказати, чому. Тому що Катя дуже, вона правильна дівчина для цього шоу. Тобто вона не була в жодному конфлікті. Вона та дівчина, яку, як я собі думала, що її полюбить глядач, і так і вийшло. Тобто про неї ой Катюся, ой Катрюня. Тому що вона така є, вона така тиха киця. Але ну це трошки не моя історія. Я люблю, коли є оцей буря емоцій, коли є страсть. Я насправді думав, Віка, що ти скажеш, коли Дьомін питав, я думав, скажеш, ну звісно, я. Це перший раз, коли ти відповіла, що якась інша дівчина. Я чесно здивувався. А скажи, Вік, а ти плакала, коли от бачила фінал? І як от в тебе, які були емоції? Я не плакала, я можу сказати правду, що бачила я. Я бачила, що ти більше хочеш Сашу. А що ти маєш під словом на увазі «хочеш», Вікторія? Потрібно дуже чітко формулювати. Окей, ну що
вона більш тебе заводить, що Саша це, ну, тому що справді Саша більш пристрасна дівчина. Віка, Я не але знаю. дивись, а я думаю, ти зі мною погодишся, що це насправді проект, де люди шукають кохання, а не пристрасті секс на одну ніч, правильно? Ну, Тому. але пристрасть це і є кохання, Алекс. Ну як На це може, цьому ну як полюється може пристрасть перше. бути кохання? Може бути елемент кохання, але це не може бути кохання. На І тільки на цей якому елемент я. будується перший фундамент, будується, друзі, саме на сексі. Про що ви мені розказуєте? А вже потім Вік, ми з з'являється тобою не будемо любов. навіть сперечатися з цього приводу про секс. А можна, Дивлячись Слава, на можна твою. я питання Віці задам? Мені цікаво, ти дивилася фінал, так, Вікторія? Ну, звичайно. Мені просто насправді дуже цікаво, що ти думаєш на рахунок останнього 7-хвилинного фрагменту Саші в машині? Ось що ти на рахунок цього думаєш? Це те, що я казала перед цим, що Саша, вона намагалася. Ну, для мене це було трошки по-дитячому з її боку. Тобто Знаєш, ти як? думаєш, що це була захисна реакція? Звичайно, звичайно. Вона не могла показати, що вона насправді закохалась і що їй насправді було боляче. На той момент їй було боляче. Вона таким чином показувала свою біль, свій біль, який в неї є. Але це неправильно, по великому рахунку. А що значить правильно, неправильно? Ну, ми не Ну, я от можемо Віку. зараз. От, Віка, як ти думаєш? Ну, ти сказав, що це трошки по-дитячому. Тобто для тебе Так. це неприйнятно з її сторони, так? Вона може робити, як вона відчуває. Вона не могла на той момент показати, що вона принижена. І це для будь-якої жінки, ну, то це знаєш, це як мій пост, який я зробила після того, як я пішла з проекту. Що я, тому що я як жінка, для мене це було принизливо, звичайно. Для кожної жінки, для кожної дівчини, яка була там на проєкті і яка на щось сподівалась, тому що у кожної, ну я не знаю, як у кожної, але у мене точно є, що я найкраща. Якусь, І тобто світ мені просто це насправді обрав. цікаво, тобто така реакція, а я не знаю, чи стратегія від Саші, вона правильніша і ефективніша, ніж інших дівчат, які, наприклад, там не стримались або там. Я так не вважаю. Ні. Тобто я особисто я за щирі емоції. От, якщо хочеться тобі плакати, плач. Якщо тобі хочеться матюкатись, матюкайся. Алекс, скажи, а що було одразу після фіналу? От зйомки закінчилися, що далі? Після фіналу я хочу сказати, що в нас було таке. Шпіонські ігри. І я нас це було дуже цікаво, тому що не можна було з'являтися на соціумі, та щоб нас не бачили. Я просто один фрагмент пам'ятаю. Ми з Катею домовились зустрітись в кафешки. Ми приходимо, вона вже сидить, і я її не бачу. Тобто я дивлюсь наліво, направо, всередину, не бачу її. А жара неймовірна. Сидить такий пінгвін в окулярах. Знаєш, в цьому в такій курці закутаний, як така баба матрьошка. Я думаю. Дивлюсь, так, чекай, чекай, іди сюди. Я бачу, що це Катя, я підходжу така, знаєш, як це, Леді Гага така. Я такий присів, жара нереальна, в цьому кафе я сижу в цій курці, теж закутаний, там три светри, ми такі два ескімоси сидимо, і такий, знаєш, ти мені подобаєшся. Потім чекай, це надто дуже дуже багато уваги. Такі починаємо, переходимо на клавіатуру. Ну коротше, це дуже дуже смішно було, дуже смішно, але я думаю, що цей гумор оцінили тільки ми, я і вона, тому що ніхто цього не знав. Я думаю, ви оціните теж. Вік, давай про тебе. А як ти думаєш, а чому все ж Алекс з тобою попрощався? Віка. Ну, Віка. у вас досить теплі стосунки, я бачу. Та виходь звідси, ну що ти сидиш? Холоду вже на Це цій. наводить на певні думки. Але нехай це залишиться між вами. Вік, як думаєш, чому Алекс з тобою попрощався і ти не дійшла до фіналу?
Ну, я думаю, що вже на той момент ми обидва розуміли, що ми не побудуємо стосунки, що в нас більш такі, знаєш, ну, ми не як хлопець і дівчина спілкуємось, а як, ну, такі коріша. Тобто ми дуже багато жартували з Алексом, ми дуже багато сміялися, але в якийсь момент, і він був в цьому правий, що він це сказав, що, ну, якби зникла оця така пристрасть, знаєш, А яка можна, Віка, була. Вікторія, а можна я скажу, коли ця пристрасть зникла? Можна я скажу? Ну, давай, да. Я скажу. Вона зникла, коли ти запропонувала взяти мене на руки в океані. Тоді вона і зникла. Після цього моменту, коли ти це розумів, я не знаю, там показували, не показували таке, Вікторія, а можна тебе на ручки? І на які ручки? Але про себе давно. Як жарт, він мене взяв Я на руки, я сідаю вже на її руку, спокійно вона мене дивилася. несе, розумієш? Я ніби над водою. Там на одну оператор знизу щось знімає, вона на оператора ногою. Я там на цих руках, не знаю, як я ця русалка, знаєш, я не знаю, що робити. Я сам не розумію, як це виглядає. Я думаю, мені треба точно зіскакувати з цього. Ну, проходить там, я не знаю, 20 секунд, я виходжу вже. І там же я зрозумів, що ми точно коріша. Питання ось яке. Скільки раз у вас під час зйомок був інтим? Два. Ну, то пам'ятаєш, коли вже Лізі не стало, і в той вечір, коли ти прийшов до мене в номер? Ти до Джоміна зараз чи до мене? А, я Слухай, пам'ятаю. насправді у нас. Давай, Віка, давай ти кажи, тому що я буду зараз Ну, говорити. я зараз буду видавати всі секрети. Я ж така, знаєш, я ж язика не тримати не вмію з зубами. Це Насправді, прекрасно. нас насправді так. Оце був один раз, коли ми були в воді, коли я тримала його на руках. Це був такий інтим. І Інтим. другий раз був на яхті, але це не показали. Або, до речі, Алекс, а ну давай так. Назви три позитивні і три негативні риси характеру Вікторії. І три негативні, ти хочеш, щоб мене там півкраїни заблокувало? Так. Ти сама, в принципі, знаєш, що ти така харизматична особистість. Ти абсолютно в курсі. Я її зараз засипую компліментами і корона ще Нам вийде. треба три риси характеру. Ще Давай. три, да? Три. Так, значить, харизматична і я не знаю, як сказати, але Емоційно нестабільна. ні, з тобою насправді весело. З тобою дуже було багато класних моментів, де ну просто ну, не знаю, не соскучишся, як сказати, не засумуєш. І я вважаю, що це велика, велика перевага і багато історій життєвих в тебе прикольно. Добре, а тепер давай негативні. Три негативні риси характеру. Чекай, я тут записав. Так, три негативні. Так. Ні, ну що ти здіваєшся, такі питання запитував. Давай, ну мені теж Да? цікаво. Інколи є невеликий перебор по коханню до себе. Друге, емоційна нестабільність. Це може бути класно в деякі моменти, в інші моменти це може бути така, як би, мексиканська Вік, Санта-Барбара. а давай тепер так. А давай тепер так. А що тобі найбільше не подобається в Алексі? Давай також три негативні риси характеру Алекса. Так, перша риса характеру Алекс в стосунках нерішучий. Так. А? Добре, Тепер добре, так. перше. Друге. А що ти маєш на увазі нерішуче? Мені просто цікаво. Ну, ти довго розкачуєшся, треба ж швидше приймати рішення. Я дуже добре відношусь до Алекса. Ну, ось ця нерішучість, і ще в нього є такий момент, він закритий. Алекс закритий, і він не завжди. Ну, тобто, я намагалася його вивести на більш відверті розмови, але він так.
якби в мене є моє особисте. Тобто, от я людина екстраверт, я така. Я все розумію. А в Алекса, я не вважаю, що це якби погана риса, але це та риса, яка мені в людях, ну, не близька, скажімо так. Я не Але люблю ж таких. можна додати трошки, але я думаю, ти погодишся зі мною, що це залежить від людини, з кимось закритий, з кимось Так, відкритий. так, так. Я ж кажу про свої особисті відчуття, як, ну, от як мені поруч, да, з тобою. Ну і давай І третю рису негативно. третя негативна риса, ну, що він перецілував весь цей гарем. Ну, треба було якось спокійніше бути. Треба було на тобі зупинитися. Ну, да. Добре, друзі, давайте на завершення. Згадайте, будь ласка, по одній історії, яка вас вразила, можливо, це смішна, можливо, не дуже. Історія, яка не увійшла в шоу, але от справді про неї хочеться розповісти. Давай, Вік. Давай. Це не смішна історія, абсолютно. Це була історія, і я дуже тоді образилась на Алекса, насправді. Так. Ти, мабуть, знаєш, да, про що ми зараз будемо говорити. Це було в Карпатах, коли ми поїхали кататися на цих сноубордах. І Алекс сів отак поруч з Катею. Ми коли під'їхали з цього підйомника, я до того каталась на тому сноуборді, ну, може, років 10 назад. Тобто для мене це також було як вперше. І він допоміг Каті встати з цього підйомника, а я, як знаєш, наче здрасте, я встаю і я просто падаю, я розбиваю собі коліно. І ти згадай, Алекс, я тобі казала, що я розбила коліно, що я зараз не зможу носити спідниці, коли ми там сиділи вже з тобою, пили той Глінтвейн. Оце була історія, яку не показали, але, ну, мені було дуже образливо, правда. Це було, по-перше, дуже принизливо. Ну, типу, здрасте. Ну, я вам якби не заважаю. Я тут впала. Ну, Вікусь, сестроночку, ну чекай, я не пам'ятаю, де ти падала, по-перше. По-друге, ти падала з підйомнику? Да, я впала з підйомника, тому що він їхав, і треба було, і там була горка відразу, і треба було з'їхати. Ви з Катею собі поїхали, а я та і просто падаю, розбиваю собі Вікусь, коліно. ну ти насправді ти просто дуже класно з самого початку каталася. Катя взагалі не знала, як кататися. Ти уявляєш, скільки б разів вона впала, якщо б я її не тримав там? Ну подумай. Ні, я це все уявляю, але треба було, ну, якось, ну, на першому етапі також мені подати руку. Ну, як там?